Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Речник Нацполіції області Сергій Крата прокоментував протест тернополян проти забудови спортивного комплексу в парку Національного відродження. Один, значить, сторін чоловік мав з собою залізний молот, який намагався пробити, значить, цю захисну огорожу. Значить, він перебував в стані за зовнішнім виглядом алкогольного сп'яніння. Його працівники поліції ідентифікували, проте десь виник конфлікт і десь затримати його не вдалося. Але він нам відомий, значить, на нього також буде складений адміністративний протокол за порушення громадського порядку. Поступила в нас заява вчора про побиття телефону в одному випадку. Пожалівся чоловік, що нібито охорона, яка охороняла цю будівлю, один з охоронців побив, значить, мобільний телефон, так його на місці встановили, опитали, відповідно буде прийнято рішення по відшкодуванню чи притягненню до адміністративної відповідальності цього чоловіка. Інших звернень не було. Зазначу, вчора, 17 липня, у парку Національного відродження відбулася акція проти забудови «Врятуй парк». Люди перекрили дорогу. Між протестувальниками і охороною забудови виникали конфлікти. На місці працювали поліція і Нацгвардія. Бачила протест Богдана Сарабун. Це парк Національного відродження у Тернополі. Тут проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. Вчора, 17 липня, о 19 годині понад 100 осіб розпочали акцію «Врятуй парк». Однозначно, що проти. Ну і це, чому вибрати місце теж для зони відпочинку, що немає інших місць для будови? Ну, тут мають бути ті відповідальні, розумієте, тут проходжу не перший раз. Подивіться, я нарахувала 59 чоловік. Це не вже собі фірма, яка зможе дозволити таких тітушок стільки в охорону. Але я не є внучка. Просто забирають в тернополян 0,6 гектарів в парку. І таких є зон насправді по Тернополі дуже багато. Ця є дуже кричуща. Вона вже тягнеться близько 4 років. Хочуть забрати цю зону. Давайте Я за те, щоб тут був парк, щоб тут можна було для всіх людей користуватись, вільна паркова зона. Щоб тут можна було відпочити нормально, прогулятися. Зараз люди, які проти забудови у парку Національного відродження, перекривають вулицю 15 квітня. Ми бачимо, як вони ходять по пішохідному переході. Ззаді нас також утворилися затори. Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Позитивно ставлюсь, але я спішу трошки сьогодні. Через 20 хвилин люди розблокували дорогу і повернулися у парк Національного відродження. Ми також поспілкувалися з чоловіком, який охороняє забудову. Ми працюємо на приватній будівельній фірмі, яка займається забудовою. І зараз, на даний момент, вже другий день, нас тут приїжджають люди неадекватно в нашу сторону, погрожують, кажуть, що нас буде проклято, що ми будемо на кладбищі жити. Ну, це, розумієте, навіть неможливо працювати при таких умовах. До протестувальників вийшов представник інвестора забудови, юрист Володимир Оленяк. Він показав документи на побудову спортивного комплексу на території парку. Це є соціально-спортивний комплекс, планується тобто зробити, і з кімнатами проживання для спортсменів. Крім того, наскільки мені відомо, тут планується ще також зробити відповідні спортивні чи майданчики. Будівництво ведеться тільки на огородженій території. Там, де зелені насадження, там ніхто не зачіпає нічого в даному випадку. І це було встановлено і судом,
кажу, безпосередньо, у мене є хвала, яку я викинув із реєстру судових рішень, тобто це є офіційний реєстр, який згідно чинного законодавства визнається всією Україною, в тому числі і державою. І, відповідно, ті рішення, які внесені в цей реєстр і не були скасовані, вони є чинними на даний момент. Відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради. Це є дозвіл дійсний. І забудовник має право будувати тут той об'єкт, який зазначений в даному дозволі. І, власне, крім ділянки, наскільки мені відомо, є Тернопільська міська рада. А він просто... Це в нас знаходиться в комунальній власності, наскільки мені відомо. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Аби підтвердити, чи справді є дозвільні документи на побудову спортивного комплексу у парку, ми звернулися у прес-службу Тернопільської міської ради. Керівник прес-служби Мар'яна Зварич повідомила, що перевірити інформацію можуть після того, як будуть письмові звернення на конкретний об'єкт. Наразі таких нема. Ми будемо відслідковувати подію і намагатимемося вийти на зв'язок з інвестором та забудовником. Про результати повідомимо у наступних випусках новин. З 10 до 12 години у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Близько 20 жителів сіл Лопушне верещаки перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Літр молока селяни продають по 4 гривні. Протестуючі апелювали до районної влади і заготівельників. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно, для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, за ухідний, остався нуль. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з верещаків і Лопушного і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове. З молоком ситуація критична через те, що нас приймають молоко взагалі не людина здає. Договір заключений на підприємця, підприємець здає на молочарню. І те молоко, наше людське молоко, доїжджає тільки до нашої молочарні, щоб ви знали. Від молочарні вже їде на Тернопільський маслозавод молоко підприємця. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Но зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині. Значить, хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде за 3 тисячі машинажом. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи. Сіна, барака, ну, все треба. Солярки треба ж привезти і завезти. Все. Десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмосюк вважає, що вимоги селян слушні, але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, щоб була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині не тільки з тими, які і безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді відповідно підніметься ціна молока. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. Участь брали спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Змагалися 16 тернополян, ці змагання провели у 24-те. Переміг в обласному чемпіонаті з більярду Сергій Нужний, друге місце посів його брат Андрій Нужний, а третє – Петро Воляник. Більше про це ми розповімо о 19-й. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.